Мені сподобалися ці фотки. Мені подобається, мені фотографія на качелі. Автор проєкту – херсонський фотохудожник Олександр Андрющенко. На виставці він представить світлини 13 людей із синдромом Дауна. Це і діти, і дорослі. Я хочу просто показати, що це такі ж люди, як і стандартні. У мене тепер з'явився термін «стандартні люди» і «люди з особливими потребами». Вони такі ж самі. Коли зустрічаєш таку людину на вулиці, до неї треба відноситися точно так, як до решти інших. Єдине, не треба їх жаліти. Експозиція складається з двох частин. До першої входять 47 світлин дітей. До другої – 31 фотографія, які розповідають про життя дорослих з синдромом Дауна. Є роботи і кольорові, і чорнобілі. Чорнобілі, мені, як на мене, дуже такі динамічні і дуже емоційні. Там такий присутній рух, емоція, така якась пронизлива така якась думка, яка до тебе от щось промовляє. Експозиція так представлена, що частина робіт чорно-біла, на окремих стінках інша кольорова. Ось який символізм і оптимізм. Автор показує своє оптимістичне відношення до цієї проблеми. Автору вдалося передати не те, як звикло наше суспільство реагувати на інвалідність дітей, як на важкий хрест, особливо один з них – це синдром Дауна, да? Життя закінчилося ніби, насправді це не так. І саме цю думку автору дійсно вийшло передати. По-перше, це очі, це неповторний погляд, ця усмішка настільки природня, вона відрізняється, ніж у звичайної людини. Не награна, не підла, все натурально, це прекрасно, це наше майбутнє, і за них потрібно боротись. Я вважаю, наша держава – ми. Переглянути експозицію «Сонячні діти. Перший дотик» у музеї-студії фотомистецтв можна до 19 червня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.